Я не знаю, друзі, як до вас, а до нас вже милесеньке Янголятко прийшло у гості. Вона же справжня різдвяна ніч. Дійсно. І ми можемо вам сказати, що ця людина в нас з'явилася тут не просто так, а саме тому, що вона є не тільки головним символом цього нового року, але ще й того, про що ми вам зараз розкажемо, а про це в нас розкаже нам наша гостиня. Людина, яка до нас коли приходить, завжди починається найпозитивніший настрій. Справжня легенда Ніна Матвієнко. Ніна Матвієнко – українська співачка, народна артистка України, герой України. Дякую вам також, що запросили. Дякуємо, що завітали. Дуже рада бачити вас. Розкажіть, як ви готуєтесь до Різдва? Я думаю, що це найвеличніше свято, яке, ну, в році є два свята – це саме Різдво і Великдень. Тому, ну, все йде до того, щоб підготуватися. По-перше, треба попостувати трошки. Може, в цьому році не так вдалося, але все ж таки трошки старався. Угу. Ну, для мене особисто це як щось приходить, ну, як сказати, Новий рік, він пов'язаний, звичайно, з Божим дитятком. Це щось у твою душу, щось вливається те нове, ті нові думки і ті сподівання, на які ти розраховуєш у цьому році. Ми ж кожен раз щось плануємо, щось хочемо, щоб було добре, щось, ну, звичайно, борги туди позалишали, в той старий рік, але не дуже так, щоб він там вже не стукав нам у віконечко, ей, давай швидше проплачуй там ще щось. Щоб ми не були винні у свої борги, найгірші борги – це коли ми комусь не простили. А оце не найтяжче. Тому якраз і Різдво, і Новий рік – це сподівання того доброго, того щасливого, того багатого. Це, звичайно, свято для душі. Чудово. Ну, а тепер, власне, про пісню «Різдво». Ваня, ти хотів запитати, так? Я точно знаю, що вже є така пісня, і знаю, що вона вироблялася дуже довгий проміжок часу. Іноді пісня записується, ну, буквально за один день. Але, якщо я не помиляюся, там більше ніж 30 всіляких інструментів, так, які окремо записували, потім їх зводили в одну пісню, щоб все звучало ідеально. Правда? Ну, було дуже цікаво, коли мені прислали, значить, варіант, тільки музичний. Так. Ні слів, нічого немає. Каже, вам сподобалося? Я кажу, я не можу без слів. Тоді прислали слова, тоді кажу, я не можу без мелодії. Так. Ну, такі, ну, бо, мабуть, Божа справа, так нелегко все робиться. А я навіть точно знаю, хто автор цих слів. А Сергій Вовк написав цю пісню. Я знаю, Сергій Вовк – це композитор наш. Так. І ця пісня є символом оцього «треба робити добрі справи». Не тільки на Різдво, правда, все життя. І ми вам дуже вдячні з усіма зірками, і Альоші вдячні, і Наталі Бучинської, і вам дуже вдячні, що ви приєдналися. Приєдналися, і ви не байдужі. Ваші серця, вони відкриті настільки ми просто вражені, що ви люди з такої великої літери. Дякуємо вам. Я скажу ще більше. Я цю пісню стала розповсюджувати, тому що, і дуже добре, такого не буває. Всі композитори, вони власники, вони все отако тримають, ось одному дав, а вона більш не має звучати. А Сергій Вовк якраз дозволив, аби люди співали, він сказав. Для мене була це така дивина. Ми з із Дімою Андрієць також її записали на іншому каналі, ну, трошки по-своєму зробили. І я хочу ще порадувати, значить, я часто співаю у чоловічій капелі імені Левка Ревуцького, я і туди принесла цю пісню, в такому варіанті, в останньому. Тобто вона продовжує своє життя вже? Вони зразу захопились, тому це щось більш таке нове, європейське, якась вона така, ну, не належить от якраз Україні, вона може і в світ піти, повірте мені. Я думаю, що так воно і буде насправді. Так, ось героїня маленька. Ще колись пішов Лентович, тепер всі собі його присвоїли. Так, американці кажуть, що то їх мелодія. Франція теж каже, що це їх. Але Вікіпедію відкриваєш, показуєш, вони кажуть, серйозно, це з України? Кажу, друже, це наша мелодія. Їй вже більше, ніж 100 років. Так. Вони дуже дивуються, вони кажуть, ми же знаємо всі слова пісні, а поставиш їм українську мелодію, вони кажуть, як чарівно. А в нас ще, до речі, є чарівний Янгол, який не просто тут з'явився. Вона знімалася у кліпі, так. Так, вона є героїнею цього кліпу. Да? Як тобі зніматися в кліпі, скажи? Я настільки природня. Настюша, як тобі зніматися? Подобалося? Покажи, клас. Скажи, в тебе вже багато підписників в інстаграмі? Після кліпу вже все дивилися? Всі будуть підписуватися, знати, що ти є зірка? У мене
тільки слухати. Ну, до речі, дійсно вражені всі кліпом, тому що це така красива історія вийшла. І всі телеканали підтримали зараз, на свята показують Різдво. І так приємно, що, знаєте, хочеться вже свята і якогось тепла. От цей негатив, він вже всім... Я думаю, що навіть коли ці слова, коли в моїй руці твоя рука, холодний сніг розтопить полум'я, то такі от є у природі, що коли ти покладаєшся на Божі руки, то один прекрасний день ти її чуєш цю руку на своїй, у своїй. Безумовно. Я думаю, що ця жінка, коли писала ці слова, вони настільки сокровенні, що коли я співала, я це бачила. Я навіть на зйомці постійно вона так якось наче руку простягала цим, хоча це можна було і не робити, але воно в мене якось природньо було все. Фантастика. Так, слова прекрасні. Там, і, тобто такі партії, такі бек-вокали, ну дуже фантастична пісня. Мене не запросили на підтанцьовку, розумієш, бо я вмію танцювати, якщо б була Буря Моїсєєва, розумієш, ми б з Настю там дали би жару. Я думаю, що всі прізвища, хто брав участь, вони будуть якраз на екрані, всі можуть в титрах прочитати. Але хочу особисто авторам мусити таке своє захоплення, вдячність за цю першу таку відверту хвилю, яка в мене почалась, коли я співала, я відчула присутність чогось неймовірного. Дійсно, а мені дуже шкода було, я захворіла якраз на зйомки кліпу і не могла приїхати, розумієш, Вань? Я захворіла коронавірусом, а був призначений день зйомок, мене не було на зйомках. І потім вже я дознімалась, коли я вилікувалась. І, по суті, Трасіховський... я також дознімуюся. Зараз 21 століття, бачите, в 20-му році ми всі навчилися робити все дистанційно або потім, не відразу, як ми запланували. Але я точно знаю... У нас фантастична Марина Бершевська. Робила макіяж, там зачіски, дуже красиво, зіркова візажист. Я впевнений, що всі виглядають просто неперевершено. Ну, я ще б хотіла показати, на сьогодні Настуся принесла такі подаруночки. Подивіться. Да, всім причому. Як усім, і може підняти, подивіться, сніжиночка, потім рукавичка і маленький такий кожушок. А у нас сніговик і ялиночка. Скажи, ти сама робила тепер? Я бачу, у вас ось... Це може, дивіться, може бути і чобіток, і може бути також рукавичка. Просто неймовірно. Дуже гарно. Тримайте. Снігова бабка тут є в нас. Ми дуже мамі дякуємо, що вона потурбувалася, щоб якраз нам маленький янголятко принесло такі даруночки. Який Новий рік запам'ятався вам найбільше? От як би ми не говорили, звичайно, вже свідомий такий Новий рік, коли вже я сама все робила. Але я хочу, як сказати, я хочу згадати дитинство. Адже такої розкоші, отаких не було вже ланцюжків із цими світлячками, ну електричних маю на увазі. А була ялинка, ну нам приносили також сосну, ялинок у нас на полісі, ну як вам сказати, ну, це безбожно рубати ялинку і потім вже викидати, так сосну. Тато приніс сосну. А ще раніше у нас садилася вишенька, традиції такі були, ще при бабусі. Я вже й забула, тато садив вишню у великий такий цебрик. Цебр у нас називається, дерев'яний такий жбан. І там вона росла самої весни, а на зиму заносили в хату так вже на осінь, і вона якраз на Новий рік розцвітала. Вона вже ближче до Різдва, звичайно. І цвіла. І її прикрашали солом'яні такі гілочки, мається на увазі ланцюжки, із соломи, і потім із різного кольорового паперу робилися кульки такі. І це все чіплялося. Тобто всі прикраси робили своїми власними руками. Своїми власними руками. Набагато цікавіше, ніж купляти і вішати. Знаєте ще, не було ж яблук. Так. Так як зараз є яблук, апельсини ми можемо купити. А в нас на осінь батько закупував під картоплю, ну, і окремо, як же воно називається, кагат. Ага. Значить, клали у землю, а потім соломою зверху прикривали. Так. І тато якраз на Різдво, на Новий рік, відкопував і приносив. Який це був запах, який це був спогад. Ви знаєте, мені до сьогоднішнього дня пахне все. Я тата бачу молодого і маму бачу молодого. Хоч вони пішли вже старші, але
мамині плаття, на яке вона одягала на це Різдво, на ці, оці всі, то схоже, як у мене, тільки у мами з квіточками були. Mm-hmm. Люди дуже серйозно до цього ставилися, дуже мало, ніхто не їв м'яса. Навіть рибу майже не їли також, а їли розсол, картопля, ну там якийсь борщ робили, каші в основному. З гарбузової каші, бо їх було дуже багато гарбуза під поликом. І коли вже приходило, що це нарешті ковбаса запахне, нарешті вже щось можна буде і молока напитися, бо ніхто ж його не пив. Це ж так. Ми худі були, як хорти, худенькі, але ми чекали цього, як ніхто ніколи в світі. Це було дійсно торжество цього свята, входження в хату, народження Сина Божого. Це така була подія незвичайна, як неначе сам Бог прийшов. Тому що мама, тато заносив куль соломи, клали на підлогу його, і ми на цю солому ставали. Раненько вже вставали і молилися. Ну, читали «Отче наш», так як там нам розказували. Аж тоді тільки ми могли приступити до їжі. І не може гарна цього... традиція, треба повертати, дуже мені гарно. Здається таке. Звичайно. А хто готує на Новий рік у вашій родині? Зараз? Так. Тоня чи ви? Всі підряд. Всі. Ну, звичайно, більше вже Тоня. Фірмова страва від Ніни Матвієнко. Здала вішки Тоні. А є у вас така фірмова страва? Ну, ні, сімейна колись була нашої родини. Це голубці з картоплею. Голубці були натерта картопля, і вона, звичайно, капусту вгорталася, салом заливалася, трошки сметани, це тушкувалося. І ми їли не так ту картоплю, як ту капусту, що зверху така стушена була, м'ягенька вона умлівала разом з картоплею. Ну, а зараз уже що Бог дає? Обов'язково кутяє робить мій чоловік. Петро Іванович Гончар робить кутю, приносить. І музей, для музею виставляє, музей імені нашого дідуся і нашого батька Івана Макаровича Гончар. Так що все потихеньку збирається докупи. І діти мої пам'ятають. Зараз вони порозліталися. Менший син вже окремо, старший вже в Ніжин, в Українській церкві працює, служить. Я думаю, що, мабуть, оце свято, що позакривають на коронавірус ці дні, то 8-го всі зберемося в хаті. Угу. Ну і хочеться побажання нашим телеглядачам від вас. З Новим роком іду до хати. Що вам маю побажати? Щастя і гаразду, щоб прогнать усю біду, ані вітру на загаті, ані сварки в вашій хаті, щоб родило все у полі, хліба, щоб було доволі, в ложці, в мисці і в колисці, грошей повна скриня, ще й багата Україна. І бажаю вам веселих свят і щасливого Різдва. Дякуємо дуже. Дуже дякуємо вам, дуже, що приїхали до нас у гості. А вам також. З наступаючими святами. Стоять і родині нашій. Щастя, радості, добра і веселенького Різдва.